ж інтернет видав, що це міскантус китайський. Читала я, ділилась, але, шановні, він стріляє. Він, оце подивіться, другий рік, оце вже такий кущ. Ой, бачите, і не тримається трохи. Ну, але він більше 2 метрів вже, напевно, подивіться. Ну, гарно, правда? Це сонечко сховалося, а коли сонечко, шановні, як виблискує він. Він не то, що, а світиться, виблискує. Дуже гарно. Це теж Сен-Джон. Є там такий парк природний. І теж, шановні, теж збоку, чуть-чуть, десь таке зовсім неприглядне місце, вже не з посадок. Ну, взяла 2 чи 3 отакі малесенькі було там в кущику, такі зовсім маленькі гілочки з кореневищем трошечки. Ну, оце, бачите, такий вже кущик. Уже я його трошки розсадила, тому що він як стрілив, тут кущ був на 3, ну, метр в діаметрі. І я повідкопувала, звідси відкопала, звідти відкопала, посадила у відро. Я думаю, що у відрі буде гарно і можна його буде потім... Це випускає так колосячку. Сонечка нема, щоб показати, блищить прямо. Прямо блищить, дуже гарний. Ну, теж кажуть, міскантус китайський не стріляє, не розмножується. Ну, як бачите, у мене, от читаєте, торік було пару цвітоносів оцих. Цей рік уже більше набагато і розмножується дуже добре. Оце, шановні, отакі у мене злаки. Поки що, як кажуть, треба накопичити, треба мати посадковий матеріал для того, щоб робити сад. Ось подивіться, хакураніші у сусідки взяла. Дала сусідка, обрізала, взяла. І ось тут вона у мене дуже гарно себе проявляє, бачите. Я думаю, що це буде її постійне місце тут, на куті города. Ось ще кущик, і ще кущик. Думаю, тут от 3 таке, знаєте, трошечки тут у нас вітер гуляє. Ось від дороги і до грядок. Навіть видно, он полин похилився дуже. Ну, поки що таких не було, тому що кукурудза в мене цього року. У мене цьогоріч український город, грядки і огірки на грядці. В кукурудзі і в соняшниках. І є, слава Богу, ну, цьогоріч літо гарне. Таке і тепле, і дощове, не можна жалітися. Ось тому таке.